В обласному художньому музеї відкрили виставку тернопільського художника Рустама Давлетова. На виставці митець показав свої ранні роботи, картини, написані під час пандемії ковіду, кольорову серію, а також створення за допомогою аерографа малюнки на килимах. Усього тут 30 робіт, в тому числі 7 розписаних килимів. Як розповів Рустам Давлетов, виставка приурочена 10-літтю його творчості. Дуже символічно, що саме сьогодні ця виставка, тому що рівно 10 років, 24 вересня, сьогодні 25, була перша моя виставка саме в цих стінах. Килими, які тут представлені, це всі не нові килими. Тобто це їхнє друге життя, це килими, які хтось привіз мені, просто подарував, сказав, бачили твою роботу, будь ласка, попробуй на цьому. І останні часи це мені привозять хлопці, з якими я співпрацюю, військові хлопці. Під час заходу Рустам Давлетов провів лотерею, щоб зібрати кошти для української армії. Долучилася відвідувачка виставки Ірина Качанова. Я працюю у станції юних техніків, навчаю дітей у образотворчому мистецтву. За творчістю пана Давлетова я слідкую давно, почерпаю трохи в нього якусь техніку або його майстер-класи, такі доступні якраз для дітей саме. І сьогодні дуже приємно побувати на такій цікавій виставці. Ну, роботи на такі образотворчі роботи я його бачила давно, часто, а килими побачила сьогодні вперше, хоча знала, що він займається саме такою творчістю, і вражає. Ну, мені дуже сподобалося. Із творчістю Рустама Давлетова знайомиться тернополянин Владислав Сливка. Сьогодні вперше прийшов, вперше познайомився з людиною, з його творчістю. Дуже незвично таке бачити, бачу перший раз. І дуже вийшли реалістичні малюнки, якщо так важливо сказати. Дуже затягують. Виставка «Килимові сни» триватиме до 20 жовтня. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.